Министры иностранных дел стран Евросоюза поддержали продление санкций против России. Об этом заявил глава украинского МИДа Павел Климкин в Брюсселе. Говорили дипломаты и об обострении ситуации на Донбассе, а также поздравили Украину с фактическим получением безвиза. Но подчеркнули необходимость дальнейшего продолжения реформ в стране. Якщо ми не виконаємо зараз європейських реформ, які закладені в угоду про асоціацію, на нас очікує якась доля країни, яка буде постачальником аграрної продукції і робочої сили. Або ми йдемо за шляхом асоціації, виконуючи всі необхідні реформи, або це інший шлях. І я вважаю, що ми маємо вибрати європейський шлях.